10 серпня Прилуки з робочим візитом відвідав начальник управління освіти та науки Чернігівської обласної військової адміністрації Микола Конопацький. Ключове завдання візиту – обговорити з прилуцькими освітянами і посадовцями особливості підготовки до нового навчального року у воєнний час з урахуванням безпекової ситуації, яка на сьогодні найбільше впливає на організацію освітнього процесу у кожному населеному пункті, а отже і на вибір форми навчання. Нам потрібно розібратись по кожному закладу, що ми маємо, який результат підготовки цього закладу. Перш за все, це безпека, ну, зрозуміло, що укриття, чи є можливість навчання онлайн чи офлайн, зрозуміло, це буде вирішувати педагогічна рада обов'язково разом з батьками, ну, відповідно, безпекова ситуація, ніхто нікого, знаєте, бо дуже багато питань, що хтось когось підганяє, заганяє на офлайн-навчання абсолютно, що батьки. Ми готуємо заклади всі до офлайн-навчання, а готуємо навіть з простої причини. Ми маємо надію на закінчення війни, маємо в мирний час навчатися так, як ми навчались, бо ми пережили ковід, да, вже, ну, хотілося б, я думаю, дітям і батькам хотілося б, щоб дітки були, і вчителям, мабуть, перш за все, сиділи в класі, були очі в очі і очно навчались. Ну, але якщо не буде дозволяти, то будемо розпочинати, у нас є декілька варіантів початку навчального року. Це і офлайн-навчання, якщо дозволить ситуація, це онлайн-навчання, це може бути змішане такої форми фактично. Водночас Микола Конопацький наголосив, рішення щодо формату навчання в новому навчальному році передбачає певний алгоритм дій і має прийматись з урахуванням думки всіх учасників освітнього процесу. Перше – це безпечна школа. І не тільки. Тут безпечна школа – це не лише сховище, да, укриття, про яке ми говоримо. Це і пожежна безпека, це і інші речі, які є. Через те ми говоримо, за, перш за все, безпеку. Далі ми просимо, щоб провели опитування батьків, переговорили з дітьми, переговорили роль класного керівника, як вони би хотіли навчатись, як вони бачать 1 вересня і після того 1 вересня, як ми будемо продовжувати навчання. Алгоритм, а далі педагогічна рада приймає рішення. Ну, я би тут обов'язково з батьками посадив, педагогічна рада, є батьківський комітет, так, і прийняли спільне рішення, а далі буде затверджувати військова адміністрація, надавати дозвіл в залежності від безпекової ситуації. Наразі на Чернігівщині, зокрема і в Прилуках, триває активна підготовка до навчального року. Зокрема, працюють відповідні комісії, які обстежують заклади освіти на предмет готовності працювати офлайн. Так, з 955 закладів області, а це вищі, передвищі, професійно-технічні, загальноосвітні та дошкільні, левова частка вже обстежені, відмітив Микола Конопацький. В цілому у нас 58,5% на сьогоднішній день мають укриття. З того, що ми маємо статистично, мають укриття або орендовані. Тобто там до 500 метрів може бути дозволено, якщо є, ну, підписаний договір, ну, інша організація або щось, але знову ж таки в тому укритті має бути акт прийому комісії. Кожне укриття має прийняти комісія. Тут у нас прийшли комісії, от в місті Прилуках. Точно так і у нас. 96,5% вже фактично у нас комісії прийшли, побули і видали свої, ну, свої пропозиції, скажімо, надали. Підписали попередні акти десь, але надали рекомендації, що потрібно виконати для того, щоб розпочати навчальний рік. В рамках робочого візиту очільник обласного управління освіти і науки вибірково відвідав навчальні заклади нашого міста. Зокрема, оглянув захисні укриття. Микола Конопацький відмітив, Прилуки гідно підготувались до навчального року в умовах війни. Половина закладів мають укриття, і я вже наперед дякую міській раді,
за те, що 10 мільйонів з міського бюджету виділено саме на укриття для загальноосвітніх навчальних закладів. Це значна чимала сума, і це, в принципі, правильно. Дякую депутатам за ту підтримку, і сьогодні цей процес, він іде. Думаю, що ми його побачимо. От я би радив всім так робити, громадам і територіям, там, де є така можливість, бо безпека дітей – це головний для нас пріоритет. Крім того, під час зустрічі з прилуцькими освітянами обговорювались і інші актуальні на сьогодні питання, адже наразі перед ними стоїть чимало викликів, які необхідно вивчати і поступово вирішувати. Ми маємо сьогодні проаналізувати кадрове забезпечення, ми говоримо. Ми сьогодні зустрічались з фахівцями управління освіти міської ради Чернігівської, говоримо за те, скільки дітей виїхало, скільки має повернутись, так? Але заїхали до нас, є внутрішні переміщені там із інших областей, ми їх бачимо. У нас є окремі учителі, які заїхали і втратили там роботу. Ми в першу чергу їм повинні надати право працювати тут, по-іншому не може бути, так? Ми сьогодні маємо проаналізувати, от сьогодні говорили з міською радою, з управлінням освіти, як організувати харчування. Є певні виклики сьогодні. Для нас сьогодні виклик, знову ж таки, де є прогалини в певних курсах, у програмах, по класно там, по цьому. Нам треба десь з дітьми попрацювати, щоб бачити кожну дитину, де він має прогалини в своїх знаннях. Да? І вересень, жовтень нам потрібно наздогнати це все, а тоді йти далі, для того, щоб опанувати навчальний матеріал. Це дуже значний виклик. Також в рамках робочого візиту, вивчаючи питання особливості підготовки до навчального року, Микола Конопацький відвідав у Прилуках заклади професійно-технічної освіти і студентські гуртожитки. Крім того, очільник обласного управління освіти і науки проаналізував та оцінив цьогорічний набір регіонального і державного замовлення на певні спеціальності. Це теж для нас важливо. Хочу сказати, що, скажімо, навіть в умовах воєнного стану я вже бачу, тому що прилуки не зменшили набір, а навпаки, заклади є в порівнянні з минулим роком не гірше однозначно. Резюмуючи зустріч, Микола Конопацький, зокрема, вкотре відмітив роботу прилуцьких освітян. Прилуки завжди відрізнялись своєю креативністю. Ми дякуємо, я принагідно хочу подякувати позашкіллю прилучан. Тут організували доволі хороші такі майданчики для онлайн роботи позашкілля під час воєнного стану. І ковіду тоді були, і так далі. Сьогодні ми і досвід вивчаємо, і дійсно приємно, що тут дуже багато зроблено в цьому плані. Хотів би побажати перш за все миру і спокою. Це, мабуть, найголовніше в нашому житті. Все інше прикладеться. Відбудуємо і школи, все відбудуємо, аби швидше закінчилось і всі повернулись на робочі місця, повернулись з окопів, і нас ніхто не чіпав і дав просто жити так, як ми хочемо.